Іван Шамякін, уривок з оповісті «Шлюбная ночь». Я позовусь с Валентиной Андреевной у санатория. Мы сидели у столовца за одним столом, гуляючи по лесу, компанія чоловік з 6. Ми, немолоді вже люди, почали загадувати минуле. Дяки хто воював, кожен нечто розказував. Ми були у компанії. І фронтовики, і партизани. Была минская подпольщица, и она о себе много рассказывала. Валентина Андреевна молчала. Выглядала она молодей за многих из нас, и я особисто лечу, что войну она была подлетком. Тому питати я про той час, якби не делікатно було. Але я видала свідка по палаті, з якою вона разом жила. А, Валя так само партизанила. Тут, натурально, дає пристань. Розкажіть! Рассказал Нуси только про блокаду. Як захалаусила ж, як карники хотели подпалить Слоуш. Але запомнишься, мабуть, закончился бензин. Дни праз 2 вышли мы як разом в столовке после обеду. И Валентина Андреевна сказала: «Ведайте, вам одному хочу рассказать про свой лес. Маєте усё, что люди называют счастьем. Але тое самое дорогое и любомое, и боль мой вечный никому не рассказывал, мужу своему. Другому сказала гэта, як бы сполохалася, аж ну озернулася. Боже мой! Другому! А ці був у мене перший. Я все думаю, хто з нас його жонка. Я? Ці яна? Тая, з ким його повенчала смерть? После таких слов я не стал откладывать. Сказал, что готова выслать ее зараз же. Довго я рассказывала. До вечера я спитав, ці може записать її розказ і публікувати. І вона не отказала одразу. Потом нам перешкодили сусіди по столі. Подошли, жартовали, що ми заодно довго гуляємо разом. Дні прострі. Валентина Андреевна одержала санаторію. При розвітанні дозволила. Напишите, нехай прочитають молодые дети мої, як ми воювали і як кохали у війну.